Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про пологи та планування вагітності під час карантину. В нашій студії головна спеціалістка відділу лікувально-профілактичної допомоги дітям і матерям Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОДА Катерина Каїра. Вітаю вас. Вітаю. Катерина Каїра – головна спеціалістка відділу лікувально-профілактичної допомоги дітям і матерям Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОДА. Закінчила Дніпропетровську медичну академію за спеціальністю «Лікувальна справа». Продовж 20 років займалася акушерською справою. З 2010-го – головна акушер-гінекологиня Дніпропетровщини. Продовжує працювати в акушерському відділенні Дніпропетровської міської лікарні номер 9, лікаркою, акушером-гінекологиною. Заміжня, виховує доньку. Любить подорожувати, у вільний час вивчає англійську мову. Катерино Володимирівно, ще раз вас вітаю. Тож, ви, обіймаючи посаду в обласному департаменті охорони здоров'я, все ж таки продовжуєте працювати в практичній медицині. І скажіть, будь ласка, що вас тримає? Чому ви продовжуєте суміщати? Ви знаєте, державна робота – це дуже важливе заняття, особливо у теперішні часи, дуже такі нелегкі часи для України. І все, що ми стараємося організувати на те, щоб наші жінки і наші діти отримали найсучаснішу медичну допомогу, особливо в акушерській справі та неонатології. Але ж, знаєте, душа завжди лине туди, що було у істоків. Тобто, на початку свого життя я хотіла стати лікарем. Саме лікарем, а не держслужбовцем, яку посаду зараз обіймаю. І я не можу відмовитися від того крику, коли стає сонечко, да, на зарі, коли народжується нове життя, коли народжується дитина, громадянин України, це почуття, яке, ну я не знаю, я вже 30 років працюю за фахом, але це почуття мене не відпускає жодного разу, коли я бачу народження нового життя. Як вдається суміщувати? Знаєте, в акушерстві це ж така спеціальність, коли народжують і вдень, і вночі, і зранку, і під вечір, і завжди. Є вихідні, є святкові дні, є нічні чергування. І раз на тиждень або нічне чергування, або цілодобове чергування в пологовому стаціонарі приносить мені не тільки якесь, знаєте, самозадоволення тим, що я щось вмію зробити руками, а керувати лікарями акушерства, акушерами-гінекологами області, не вміючи нічого зробити руками, це дуже важко. Тобто, треба розуміти тих людей, яким ти надаєш якісь поради, і з якими ти працюєш бок о бок, надаючи інколи в дуже важких ситуаціях і спасаючи життя людей. Тож, це приносить мені ще й моральне задоволення. От моральне задоволення, коли чуєш перший крик новонародженої дитини. От відчувається, що ви дуже любите свою справу, ось цю лікарську. Не знаю, на жаль чи на щастя, але ж я люблю цю справу і задля того, щоб цієї справи додержуватися, ну десь якісь були, може, і втрати і в родині, і в вихованні дитини, але ж старалися суміщати все, щоб і дитина була вихована, і чоловік не ображався за мою роботу. Ну, всі якось з часом звиклися, що маму можуть серед ночі викликати, що мама може пізно прийти, десь запізнитися. Ну, родина згуртувалася навколо цих питань, і я дуже вдячна їй за ту допомогу і за той комфорт, який мені предоставляли, коли я верталася з важких нічних чергувань. Дякую вам за вашу працю. Тож, Катерино Володимирівно, вже 3 місяці в Україні продовжується карантин. Зараз відбувається поступове послаблення. Але розкажіть, як проходять пологи зараз, саме під час карантину? Чим вони відрізняються від того часу, коли в нас не було
цієї епідемії? Знаєте, пологи як були, так і залишаються двома способами. Або це консервативні пологи, так скажемо, натуральні, да? Ну, консервативні. Або це пологи шляхом операції кесарево розтину. Ну, ще є там деякийсь відсоток невеличких пологів, коли консервативні пологи переходять в оперативні, тобто накладання акушерських клещат, або вакуум екстракції, або екстракція за тазовий кінець. Ну, це дуже невеликий відсоток в нашій області, на щастя. Але ж є такі зміни, які мають організаційний більше характер. Тобто на теперішній час ми вже дуже звикли до того, що хтось з близьких, з рідних, або чоловік, або мати, або сестра, або ближча подруга, або доула, завжди супроводжує жінку, яка народжує дитину. І я це розумію дуже. Для нас, лікарів, це звичайна робота. Да, вона емоційна, вона напружена, але це робота. Але ж для родини це подія. Коли народжується дитина, це, мабуть, найкращий день в житті цієї родини. І ця родина хоче розділити його. Не то, щоб жінка залишалася сам на сам із своїми почуттями, із своїми родами, да, пологами, а щоб чоловік, мати або ще хтось розділив це щастя народження і побачив, що нічого поганого з жінкою в пологовому стаціонарі не відбувається, що всі фахівці лише підтримують роділлю, яка народжує нове життя, що їй запропоновують і затишні умови, і медичне супроводження, і висококваліфіковану допомогу фахову, як їй, так і її дитині. Але ж подію розділити хоче вся родина. На час це ви кажете саме про партнерські пологи. Партнерські пологи, так. Але ж на час карантину ми мусили трохи поступитися з цими принципами. Чому? Великий колектив, який працює в акушерському стаціонарі. Багата кількість жінок, які туди надходять. Всіх жінок протестувати неможливо, бо потрібно надавати допомогу зараз, цю хвилину, в цю секунду. Тести є, тестувати можливо, але це час. А інколи в акушерстві одна хвилина може вирішити або 5 хвилин долю дитини або долю жінки. І якщо ми приймаємо до акушерських стаціонарів необстежених жінок, не знаючи, який в них статус COVID-19, то як ми можемо ризикувати іншими пацієнтами та медичним персоналом, ще й приймаючи до акушерських стаціонарів супроводжуючих осіб, так? Чоловіка, мати або ще когось. І якщо на тепер у нас є можливість вже відновити планові оперативні втручання, знаючи, що пацієнтка не має коронавірусної інфекції, в нас є час, щоб її протестувати, то в пологах такого часу немає. І якщо до моменту пологів на теперішній день у чоловіка є тестування на коронавірусну інфекцію і воно не перевищує тижня, то можливо його допустити і з жінкою перебувати під час її пологів. Якщо цей термін вже більший, то не факт, що цей чоловік міг інфікуватися десь коронавірусною інфекцією. Тобто ми перш за все захищали жінок, їх немовлят, а також і медичний персонал. Так, і це дуже важливим є. Як змінились умови в пологах? Безпечніші пологи стали? Чи взагалі нічого не змінилося? Під час карантину? Так. Знаєте, під час карантину в плані надання медичної допомоги не змінилося нічого. Фахівці як цілодобово працювали, так і працюють. Як забезпечували наших жінок вагітних роділь-породіль затишними умовами, наближеними до домашніх, так і забезпечують. Але ж трохи в нас змінилося фінансування системи охорони здоров'я. Так, і про це хочеться поговорити. І про це знають всі громадяни України, адже це було не так, що раз і змінилося. Це дуже довго втілювалося. В нас з 12-го року вже проходить реформування системи охорони здоров'я, і вже нікого не здивуєш ані сімейним лікарем, ані назвою амбулаторія, так? Ані вирішенням якихось питань от саме із сімейним лікарем. Родина вже до цього звикла, але ж на це
потрібно було, щоб пройшло 7-8 років. І лише впродовж року наші сімейні лікарі, вони отримують достойну зарплату, десь рік-півтора, і мають більш-менш достойні умови своєї праці. Тобто всі ці попередні роки робилося все можливе для того, щоб лікарі отримали оті амбулаторії, оте обладнання, якісь ліки, щоб втілювалися принципи реамбурсації, тобто втілювалася система e-healthy. 8 років. І на сьогодні ми маємо первинну медицину, таку, яка є в більшості розвинутих країн світу. Але ж в нас є ще й спеціалізована допомога, тобто вторинка, те, що ми називаємо вторинка або третинка. Так? Є обласні лікарні, високоспеціалізована допомога, а є спеціалізована, тобто вузькі фахівці, які надають ту чи іншу медичну послугу. І якщо ми кажемо про послугу акушерства, тобто пологи, так, це було визначено Національною службою здоров'я України однією з пріоритетних послуг. Тобто вони теж розуміють, і наша держава, і наша влада, вона розуміє, що від майбутнього, від наших дітей залежить і майбутнє нашої держави. Тобто які діти в нас народяться, як ми їх виховаємо, то таке буде майбутнє держави. Тому, перш за все, було запропоновано реформу медичної галузі і реформу освіти. Так? І так, так. З 1 квітня запрацювала ось ця реформа другої ланки. І що, перш за все, включається в цю реформу? Це зміна фінансування. Якщо попереднє фінансування, в нас була субвенція з державного бюджету обласним бюджетам і вже і місцевим бюджетам, і вже місцева влада, вона вирішувала, кому і скільки грошей дати. І фінансування йшло за принципом, скільки ліжок в лікарні, стільки коштів отримає та чи інша лікарня. На сьогоднішній день все змінилося, і змінилося в кращу сторону, тому що ми вже не будемо оплачувати ліжка. Ми будемо оплачувати виконану медичну послугу або якийсь медичний випадок. Тобто це є дуже принципово, і якщо лікар обслуговує більше пацієнтів, він має і заробляти більше. Тобто не буде отого рівної заробітної платні, як була. Як була раніше. Ліжка і відпрацьовані години. За відпрацьовану годину один лікар може не прийняти жодного пацієнта, а другий може прийняти 3 пацієнтів. Але ж в попередніх часи їх заробітна платня була однакова, наразі на сьогодні вони отримують різну заробітну плату. Той, хто нічого не робить, нічого не отримає, той, хто приймає багато пацієнтів. Тобто це створить таку гарну конкуренцію, це створить можливість лікарям і забезпечить те, що вони вимушені будуть підтримувати свій фаховий рівень і намагатися залучити до себе пацієнтів, а залучити як можна? Тільки фаховістю, якимись своїми біоенергетичними, мабуть, можливостями і комунікацією. Тобто ставати більш комунікативними, більш фаховими і більш людяними, що ли. Ну, якось так. Так, так. Зараз Національна служба здоров'я України от з 1 квітня зафіксувала єдину суму за пологи в сумі 8136 гривень. І 0,3 копійки. За копійки я навіть не бачила. Дякую, що ви підкоригували. Як вважаєте, чи ця сума зараз є економічно обґрунтована? І взагалі за що саме платить держава? Держава платить. Я не можу сказати економічно обґрунтована, бо я не приймала участі в обґрунтуванні цієї суми. Так? В нас була створена команда фахівців і досвідчених фахівців. Вони працювали педагогічно Національної служби здоров'я України та міжнародних організацій світових, і вони вираховували цю суму. На теперішній час задаємо питання, як ця сума була прорахована. Але ж що входить в цю суму? Ця сума, вона не тільки на лікування пацієнтів. Це сума, яка надається закладу за один випадок пологів. Але ж сюди закладена і заробітна платня всіх фахівців, які надавали допомогу під час цих пологів, і витратні матеріали, і ліки, і прання,
і всі засоби дезінфекції, і прибирання, тобто все, що потрібно для того, щоб безперебійно функціонував акушерський стаціонар, закладено в цю суму. Утримувачі лікарень наших, вони лише проплачують утримання, тобто комунальні видатки. А все інше повинен прорахувати головний лікар або керівник, директор лікувального закладу для того, щоб і фахівці отримали достойну заробітну платню, і щоб пацієнти не залишились без надання медичної допомоги, причому кваліфікованої медичної допомоги. Але ж якщо ми беремо заклади охорони здоров'я, то є заклади, вони в нас поділені якби на рівні. Да? Є заклад, який може все, це такий, як наша обласна лікарня Мечнікова, так, перинатальний центр. А є заклади, де можливо надавати допомогу лише здоровим жінкам без будь-якої обтяженої патології або патології перебігу вагітності. І ось один випадок, він може забрати із лікарні десь, ну, чверть мільйону гривнів. Ну, наприклад, це важкий випадок. Важкий випадок, так. Наприклад, випадок важкої кровотечі, він забере з лікарні, ну, приблизно чверть мільйону гривень. Це ті лікарські засоби, які потрібні, щоб зупинити цю кровотечу, виходити потім жінку, а ще й оплатити заробітну платню всім фахівцям, які надавали цю допомогу. Але ви кажете, чверть мільйона гривень, це не 8 тисяч, як це обрахувала держава. Тисяч, а взагалі, якщо трапляються ось такі ускладнення, держава чи допомагає? Так, держава допомагає. Є коефіцієнти, так названі коефіцієнти, які надаються на цю суму на ускладнені пологи, але вони теж не покриють ці чверть мільйона. Допомагає дуже обласна влада. І в нас є обласна програма, завдяки якій ми можемо закуповувати ті чи інші препарати, які нам необхідні для надання допомоги в екстрених ситуаціях, в важких ситуаціях. Це такі як кровотечі, це такі як гнійно-септичні ускладнення. І загалом щороку лише на ці проблеми наша обласна влада виділяє десь до 5 мільйонів гривень. Тобто ми можемо закупити ці лікарські засоби, але ми теж обмежені. Але це обмежено обмежені, теж. Так, обмежені і обмежені національним переліком лікарських засобів. Тобто ми не можемо закупити більше, ніж затверджено в цьому національному переліку. Інколи виникає необхідність в тому чи іншому препараті, який не входить до національного переліку, але входить до міжнародних стандартів та протоколів надання медичної допомоги. І ось тут в нас є такі ножиці, ну, де дуже важко працювати. Тобто інколи гроші є, да, ми знаємо, що потрібно купити, а купити не можемо, бо засіб не входить до національного переліку. Ну, наразі, на сьогоднішній день вже створена група провідних фахівців, які будуть відпрацьовувати наші українські національні стандарти надання медичної допомоги. Я думаю, що буде переглядатися і національний перелік лікарських засобів. Тобто, я вірю, що воно виправиться. І, знаєте, ми можемо орієнтуватися на будь-яку модель медицини, на будь-яку економічну модель, професійну модель, на будь-які протоколи. Ми повинні на це орієнтуватися. Але в Україні все рівно медицина завжди буде українською. І нам потрібно адаптувати всі ті наработки і всі ті впровадження в умовах наших українських реалій. Катерина Володимирівна, а взагалі, чи можуть лікарі на місцях, або ось ви, як представниця департаменту охорони здоров'я нашої області, надавати якісь зауваження до міністерства? От ви кажете, є така робоча група, так? Чи вона приймає від лікарів, ті, яких працюють ось тут на місцях і стикаються з такими нестиковками, з проблемами, так? Які треба все ж таки вирішити. Знаєте, в нас демократична держава, і це дуже добре. В нас може будь-який лікар написати Міністерству охорони здоров'я, а коли в нас затверджується будь-який протокол або наказ, то міністерство взагалі його висвічує на сайті і просить, надайте пропозиції, якщо вони в вас є, і ми їх приймемо до уваги. Але ж знаєте як, ну трохи може інертність, може от завантаженість наших лікарів. І
коли в нас проходять переривчасті курси, от, ну, курси спеціалістів, я теж прошу, інколи навіть даю адресу сайта, що люди добрі, ознайомтеся, подивіться, ви фахівці, вам працювати з цим наказом, з цим протоколом, з цими рекомендаціями. Подивіться, може ви щось своє туди запропонуєте. Пропонують. І петиції у нас пишуться, ви знаєте, да, 25 тисяч голосів і буде на розгляд подана петиція або міністру, або президенту, або в кабінет міністрів і так далі. Все ж таки, якою повинна бути заробітна плата фахівців, лікарів? Так, вона повинна бути достойною. Що з цим? І взагалі, коли це вже буде в нас, так? Знаєте, ну, я не можу відповісти на питання, коли це буде. Але я можу навести приклад. Я вчора подивилася об'яви, да, в газеті, що там шукають фахівців. Ну, мастер манікюру, наприклад, йому обіцяють 12 тисяч гривень. Ну, не так він обріже ногтик. Ну, виросте він за тиждень, той ногтик. І лікар, фаховий лікар з вищою категорією, він отримує зараз, якщо він працює на одну ставку, ну, от зараз, в умовах теперішніх, ну, максимум 6 тисяч гривень. Це лікар, який відповідає за два, а інколи за три життя. Я більше не буду коментувати це, але ж от два приклади. Так, дуже неприємні порівняння, цифри, але, на жаль, це наше життя. Будемо сподіватися, що все ж таки буде виправлена. Буде виправлена, якщо нам скоріше. Ну, якщо нам будуть оплачувати пролікуваний випадок або здійснену роботу, і хтось не справиться з цим. Це буде конкуренція. Хтось повинен бути піти. Це реформа. І якщо людина вже не може працювати, ну, вона вимушена буде піти або вже на пенсію піти відпочивати, або шукати десь іншу роботу. Якщо до лікаря не йдуть люди, ну, ми бачимо наразі по первинній ланці, так? Якщо до лікаря не підписали з сімейним лікарем декларацію люди, він отримує, ну, мізерну заробітну плату, майже нічого не отримує. А якщо з лікарем підписали 2000 людей декларацію, він отримує достойну заробітну плату. Але ж він і відповідальності більше має. Тобто він не має ні дня, ні ночі, бо кожен з цих 2000 пацієнтів може зателефонувати за тією чи іншою проблемою. Те ж саме буде і у вузьких спеціалістів. Тобто якщо чим більше ти будеш приймати пацієнтів, тим більше ти будеш отримувати заробітну платню. А висіжувати чергування, просто там сидіти і дивитися в віконечко і за це отримувати заробітну платню, такого вже не буде. Але зараз треба перейти цей перехідний період. Витримати його. Ну, ми почали нашу співбесіду, що первинній ланці потрібно було скільки? 7-8 років. От і вторинній ланці потрібно буде, ну, не менше 5 років для того, щоб ми щось вже побачили і якось вже звикли до тієї системи оплати праці медичних працівників. Катерино Володимирівна, розкажіть, будь ласка, про діджиталізацію, саме про проєкт «Е-малятко». На теперішній час ми залучили до проєкту лише 10 акушерських стаціонарів. Три акушерських стаціонара міста Кривий Ріг і 7, які мають адресу місто Дніпро. Що це принцип? Родина, яка потребує після народження дитини дуже такого великого організаційних дій, тобто їм треба зареєструвати дитину, прописати дитину, отримати всі коди, які потрібно на дитину, потрібно отримати допомогу в собезі, да, на цю дитину. Ця родина може, не виходячи із пологового стаціонару, вже отримати всі ці послуги впродовж там декількох годин, да? Ну, взагалі це десь години. Ми визначили в цих пологових стаціонарах 10 адміністраторів цієї послуги, щоб починалося все з акушерського стаціонара. І на цьому адміністраторі лежить дуже така особлива функція. Бо ця людина, вона повинна без жодної ошибки внести всі дані матері, дані дитини, дані батька, для того, щоб сформувати так зване
анкету батьків і заяву батьків. Потім ця заява роздруковується, відвозиться до РАХСу і далі в області зберігається вся інформація про цю новонароджену дитину. І всі суб'єкти взаємодії, а це і СОБЕЗи, і РАХСи, і інші суб'єкти, вони можуть зайти з цією інформацією ознайомитися і оформити будь-яку послугу, яка входить до проєкту «Є-малятка». Наразі на сьогодні це 8 послуг. Взагалі, ось ці адміністратори, вони знаходяться у пологових будинках, так, і до них кожна породілля може звернутися? Може звернутися, так. Вона може звернутися. Ну, наприклад, в нашому перинатальному центрі, ну, це наш флагман акушерства в Дніпропетровській області, там взагалі розробили таку пам'ятку, яку дають кожній вагітній або породіллі, яка надходить до закладу, де вона ознайомлюється, які потрібно документи надати для того, щоб скористуватися послугою «Є-малятко», і до кого потрібно підходити. Тобто там все це розписано. Писано дуже подробно, і людина, якщо вона підпадає під всі категорії, якщо в неї є всі документи, якщо вона хоче скористуватися цією послугою, вона знаходить цього адміністратора або каже будь-кому з медичного персоналу, і до неї підходять і допомагають їй оформити цю послугу. Ну, це дуже слушно було, особливо в умовах карантину, бо жінка, вона ще не вийшла, вона ще не виписалася з акушерського стаціонару, а вже на картку їй прийшли кошти, перша допомога на дитину. Так. Катерино Володимирівно, ще хочеться від вас от кілька порад почути саме для тих жінок, які планують вагітність зараз. От як це зробити безпечно під час карантину? Ну, почнемо з того, що карантин вже послаблюється, і вже ми маємо змогу виконувати якісь планові оперативні втручання і планову госпіталізацію до закладів охорони здоров'я. Я сподіваюся, що з часом ми зможемо вже безпечно відвідувати наші амбулаторні заклади охорони здоров'я. Але ж я все рівно звертаюся до жінок, що раз на рік потрібно таки відвідати лікаря-акушера-гінеколога. Сімейний лікар – це ваша мама, це ваш тато, це та людина, з якою ви можете порадитися з будь-якого питання. Але акушер-гінеколог – це, я не знаю, як його назвати, мабуть, подруга або старша сестра, яка розповість вам все про жіноче здоров'я, яка порадить, як його зберегти, як запланувати вагітність вчасно і безпечно для себе, і як цю вагітність потім спостерігати і виношувати. І я звертаюся до наших любих жінок з проханням все ж таки не забувати, що ми пережили дуже важкі часи. Оці 3 місяці, вони перевернули все наше свідомість, всю нашу, ну, дуже перевернули. Тому маска – це наш атрибут, мабуть, ще надовго. Рукавички, щоб захистити свої руки – це атрибут ще надовго. Антисептик в сумочці, мабуть, біля помади або дзеркальця повинен лежати. Про це я дуже прошу не забувати. Зберігати соціальну дистанцію, старатися не відвідувати тих приміщень, де скупчення людей. І на сьогоднішній день, шановні громадяни нашої Дніпропетровської області, програма «Є-хелсі» – це от та сама діджиталізація в амбулаторній ланці, де ви можете вибрати лікаря, в тому числі акушера-гінеколога, записатися на якийсь конкретний час і прийти для того, щоб не спілкуватися з іншими пацієнтами, відвідати лікаря, вирішити всі свої питання, отримати відповіді на ці питання і запланувати свою вагітність. Або не запланувати відповідь на питання, отримати як не мати небажаної, незапланованої вагітності. І на сьогодні наші акушери-гінекологи з задоволенням будуть відповідати на всі ці питання. Але ж за телефоном я не раджу звертатися за порадами до акушерів-гінекологів. Тому що якщо ви не впевнені в своєму жіночому здоров'ї, краще хай вас огляне фахівець, і лише тоді ви будете вирішувати всі свої жіночі проблеми. Дякую вам дуже за відповіді на важливі питання, за вашу роботу.
А я нагадаю, що всі ефіри програми «Шах і мат» ви можете подивитись на офіційному сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, на YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!